Сміли було проведені змагання і для любителів спорту. Зранку розпочали баскетболісти на майданчику у центрі міста. Традиційно на це свято приїздять команди з Черкас, Золотоноші, Звенигородки та Кам'янки. Але Небесна канцелярія розпорядилась і не дала сприятливу погоду для проведення змагань. Грати на мокрій поверхні майданчика було небезпечно, тож ігри 3 на 3 відмінили. Натомість школярі позмагались у баскетбольних навичках. Було проведено 6 тестових командних естафет та 2 індивідуальних снайперських конкурси. Школярі продемонстрували глядачам координацію у одночасних передачах та ловлю м'яча з іншого боку, виконанні дріблінгу, дальніх, точних китків, забивання лівою та правою рукою, забивання крюком, а також виявили кращих снайперів. Перемогу отримала команда «Черкаські мавпи 2008», в складі якої беруть участь 2 вихованці Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості, які зараз тренуються в Черкасах. Друге місце отримала команда «Dream Team» школи номер 7. Третіми стали смілянські гімназисти. Переможці змагань були нагороджені кубками та медалями від управління освіти, молоді та спорту, а головним спонсором змагань, керівником мережі побутових техніки «Асоль», було вручено дітям грошові сертифікати. По обіді розпочався турнір зі змішаних бойових мистецтв Української федерації ММА. Це не бої без правил, як кажуть про них в народі. Насправді це окремий вид спортивних єдиноборств, що поєднує в собі техніки з різних стилів – боксу, кікбоксингу, джиу-джитсу, рукопашного бою, карате тощо. Організаторами боїв у Смілі були 2 спортивні клуби «Прайд» та «Торнадо». На рингу численні глядачі побачили бої за участі кращих спортсменів області. У поєдинках зустрілися спортсмени зі Сміли, Черкас, Кропивницького, Тального та інших міст.